Організація роботодавців Миколаєва «Клуб директорів» провела навчання для працівників виконавчих органів Миколаївської міської ради. Нові знання з впровадження системи управління якістю протягом 2 днів отримували держслужбовці, які опікуються соціальними питаннями. Керівник Миколаївського клубу директорів Валентин Більський, який є радником міського голови, вважає за потрібне навчити чиновників новим інноваційним методам роботи. Окрім цього, збираючись разом, держслужбовці обговорюють актуальні питання та обирають серед них пріоритетні, ті, які можна покращити вже зараз. Начали ми з розширеного апаратного совіщання, де посвятили в системні питання изменений первых руководителей, заместителей городского головы и руководителей департаментов, управлений. Дальше мы работаем с их командами, уже непосредственно руководителей управления, отделов, с тем, чтобы перейти от теории к практике. Нагальні проблеми міста будуть вирішуватися за допомогою системного підходу. А мешканці Миколаєва найближчими місяцями побачать зміни на краще в багатьох сферах, в тому числі соціальній, вважає радник міського голови. Олена Ігнатенко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.